Любі друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Аліса. Все так само, як і було в минулі роки. Нічого не змінилося. Змінилася тільки я, напевно. Змінилися обставини. Трошки змінилася мова, якою буде вестися канал. Взагалі-то, давайте трохи поспілкуємося. Що ж, обговоримо, що трапилося. Трапилося так, що багато часу, коли почалася війна, в мене не було ні сил, ні змоги нічого знімати, і я гадаю, що так в багатьох трапилося. І потім ми поїхали, і ми дуже багато часу їхали, були в дорозі. Я потрошку щось викладала, якимось щось незрозуміле, неясне, де ми, що ми, як ми. Ми їхали до Іспанії. Я нікому це не казала, і я дуже довго часу очікувала на ту саму мить, коли ми трошки влаштуємося. Наразі ми влаштувалися. Ми вже 1,5 року живемо саме у цій квартирі, і я вже трошки заспокоїлася, я потроху покупаю щось. Я стала купляти якісь інструменти, щось для скраббукінгу. Це тільки початок. Але на початок в мене вже є плотер, я придбала. Майже такий самий, як в мене був, тільки різниця, там, в мене був CM350, зараз CM300. Він відрізняється тільки тим, що в європейській версії немає Wi-Fi, а в американській версії вона була. Більш нічого. Далі, що стосується якихось бумаг, або інструментів, або ще щось. Ну, мат, килим в мене вже є. Ніж, линійка є, що ще? Трошки є картстоку. Поки що ні паперу, ні там якихось штучок-дрючок, які в мене були, всього цього немає. Тобто все спочатку, все ось такого з нуліку, починаємо з zero. Знову. Я вже зробила перші придбання, які мені стануть у нагоді, коли ми будемо щось робити, якісь проєкти. Але наразі це все так дуже сумбурно. Я намагаюся згадати, що треба, що не треба, чим я користувалася, чим ні. Я дуже не хочу робити минулих помилок, коли я як хам'як скупала все, що я дивилася, але все одно я вже взяла. Я вже взяла якісь стікери, котрими я знаю, що я не буду користуватися зараз взагалі. Але хай воно буде. Ні, ну може і буду. Я їх наліплю на свій планшет. Я взагалі-то дуже сильно нервую. По-перше, тому що я не знімала дуже багато років відео. І я не звикла. В мене вся нова техніка зараз. Тут у мене стоїть планшет, тут у мене стоїть телефон на такому штативі, що ви собі не уявляєте, він навіть не розкладається. Це така палка селфі, яку ми використовуємо. В мене є ось така маленька камера, касо, і нею можна знімати під водою. І в нас є така палка, яку ми під воду для цієї камери занурювали. Ну, вони такі селфі-палка, ось, згадала. Я вже бабка стара. Ось, і ось ця селфі-палка, вона вся поржавіла, і вона не розкладається, вона вся така пошкарябана. Дуже добре мені хтось подарував, віддав штатив з кільцевою лампою. Згадала, то ми були у Польщі, я там познайомилася дуже з чудовою дівчиною Маргаритою, теж з України, і вона каже, вона не стоїть нічого, там, вона мені не потрібна, якщо тобі потрібно, бери. І я така, звісно, що потрібно, думаю, що, я взяла, я її привезла сюди в Іспанію. По-друге, я дуже хвилююся і дуже нервуюсь за того, що це мій усвідомлений вибір. Я вирішила, що якщо я контент-мейкер, якщо я українка по паспорту, в мене отут висить наш стяг. Якщо я українка, якщо я себе так позиціоную, то я повинна вести канал українською мовою і саме поширювати україномовний контент. Я дуже сподіваюся на те, що ви мене зрозумієте, що я не можу. Я не можу собі дозволити вести канал руською мовою. Я хотіла, я намагалася, я записувала 2-3 відео якихось там так, щоб побалакати, і потім все видаляла, тому що я не можу собі цього дозволити. Не можу. Мені соромно, мені взагалі я дуже сильно переживаю за те, що я тут,
я не там, але я розумію, що зрештою це мій вибір. В мене є дитина, я за нього відповідальна, і ніхто, окрім мене, за нього не відповідальний. І я хочу влаштувати йому таке життя, щоб він прожив його спокійно. І я дуже сподіваюся на те, що ви мене підтримаєте. Мені зараз доведеться монтувати відео з моїми покупками, тому що я придбала собі мікрофон. Ось такий мікрофон. Знайдемо ось такий. До нього ще йде ось така штука, яка вставляється у сам телефон. І вони, напевно, так, як вони задумували, що він буде писати звук дуже добре. Якщо ось так, знаєте, як зараз модно ось так сидіти і розмовляти, ось так тихенько, то тоді вони записують дуже добре ваш голос. А якщо я ось так, як я зазвичай я це робила, я ось так вішала мікрофона і щось там розказувала, розповідала, я це робила. І ні, я не знаю як, але воно щось шуршить, щось шумить. І все, що я і в якийсь момент я знімала відео, в мене вийшло на 40 там з копійками хвилин мої бухтівни. І він розрядився. Уявляєте? Тобі ж я в якийсь момент просто зрозуміла, що я залишилася без звуку. Тому що коли оця штука у телефоні, то звуку немає. Тобі ж він не записав нічого. І мені доведеться зараз це все переозвучувати. Тому насправді огляд цих моїх покупок був дуже такий емоційний, але він таким вже не буде. Тому що, як я буду озвучувати, що я буду там пищати, я можу попищати, але навіщо? Я вже вирішила, що я вже підкрашуся, щось таке пристойне вдягну і сяду з вами трошки порозмовляю. І ви на мене подивитесь, бо я впевнена, що мало хто слідкує за моїм інстаграмом, і я там насправді не так часто з'являюся. Ось такі справи. Тому, люди добрі, я дуже сподіваюся на вашу підтримку. Я дуже сподіваюся на те, що ви мені натикаєте лайків і напишете дуже добрих коментарів. Я зараз сяду за монтаж, це буде такий вступ, коли я з вами привіталася. Єдине, що покажу вам, ніколи такого не бачила. Пішла тут у Іспанії є такі чайна-магазини китайські. Є меркачини, вони дуже такі дешеві. Там взагалі нічого такого супер цікавого не знайдеш. Самі дешеві китайські товари. Ось, а є дуже такі красиві китайські магазини, вони називаються зазвичай Lifestyle або щось таке. І я там знайшла, дивіться, які коробочки. Я таких ще не бачила. Тобі ж воно, як звичайна коробка з однієї сторони, ось тут тканева основа, а ось тут якась, як дерев'яшечка, але це не дерев'яшечка, я гадаю, що це пластик якийсь. Так, ось бачите, якась як фанерка, щось таке. Ось, я вже придбала ось такий стелаж. Хочу сюди поставити, бо мені ось таке зберігання взагалі дуже не подобається. Це така тканевий кошик. Не подобається він мені. І я поки що придбала ось таких дві. Там було ще під таку плитку, біжевату якусь, щось, таке. Подивимося. Не знаю, що воно то буде. І мені сподобався розмір. Розмір цих коробочок, вон 31 на 31 на 31. Тобі ж, наша з вами, наш з вами папір, скраб-папір, звісно, що тут є вставочка. Наш з вами папір дуже гарно сюди підійде. Що думаєте? І ще, оскільки в мене вже є плотер, ще я блистючок взяла. Ось такий колір глітеру жовтенький. Ось цей мені дуже сподобався, дуже красива сама клейка, такого коричневато-сірого кольору. І одна чорна плівка.
Вона матова, да? Да. Чудово. Мені що матова, що глянцева. Мені всі все одно треба буде купляти. Ось така теж. Звичайна матова плівка, дуже тоненька, але нам для наших якихось, наприклад, я собі можу тепер зробити на плотері на чашечку, я так і зроблю, напис, але я, напевно, під свою ручку зроблю ось цією плівкою. У мене тут матча зараз. Я вам пропоную вже почати дивитися, що ж такого цікавого або не цікавого я придбала у магазині Action. Хтось зве його Актіон, хтось Акціон, але наскільки я пам'ятаю, на англійській мові ось це слово читається саме як Action. Дуже непоганий магазинчик. Ціни непогані, але товари, такі собі. Є в них дуже цікаві і достойні варіанти. Зараз ми з вами подивимося. Що ж, почнемо з того, що перше, що мені знадобиться, це клей. Доки я шукаю, де мені придбати моє улюблене таке гло, я придбала ось такий дешевий варіант. Я його вже спробувала у використанні і можу сказати, що він мені сподобався на рахунок його міцності склеювання та на рахунок того, як швидко він застигає. Поки нічого не можу сказати саме про роботу з ним на виробах, бо на це потрібен час подивитись, через скільки років чи місяців він пожовтіє, взагалі пожовтіє чи ні, чи розсохнеться чи ні. Другий варіант клею – це у вигляді спрею. Той, хто мене дивився у минулі роки, знає, що я його використовую саме для килимів, для плотеру. Коли їх клейкість вже не така добра, нам треба їх дуже гарно вимити. По периметру килимка приклеїмо малярну стрічку та наносимо клей спрей. І нарешті щось паперове. Адже ми з вами шаленіємо саме від паперу, від його текстури, запаху, щільності та кольорів. Цей картсток 28 аркушів 24 на 34 см. 270 грамів на метр квадратний, він дуже-дуже щільний. Я його вже спробувала згинати, бігувати, різати, а кількість кольорів просто зашкалює. Картстоку багато не буває, і він завжди стане у нагоді. Цей картсток з текстурою льону 220 грамів на метр квадратний, 30 аркушів, 30 на 30 см. Кольори в цьому наборі більш приглушені та нейтральні. Ось такі два однакових набори розміром А4, в них по два види паперу, 120 грамів, це тільки біла бумага. Наприклад, вона добре підійде для блокнотів. Та мій улюблений крафт папір, чорний папір та трохи білого, 200 грамів на метр квадратний. І останній набір на сьогодні – це вже сам скраб-папір 30 на 30 см. Щільність в нього 220 грамів на метр квадратний. Чесно кажучи, не всі принти мені сподобалися, особливо аркуш з білими крабами, дуже дивний, але за таку ціну я вирішила спробувати. Провела з нею декілька швидких експериментів. Перший – це саме нарізка паперу на різаку. І так, це один з інструментів, який в мене вже є. Звісно, що краще я б взяла би гільйотинний різак та окремо велику цільну дошку, але наразі я можу собі дозволити ось це. Теж непогано, я його придбала на сайті Wayapop, це аналог нашого OLX. Та ще мені поклали у подарунок мій перший чіпборд. Повертаємося до самого паперу. На різаку нічого страшного я не помітила. Папір веде себе звичайно, але відчувається, що він не щільний. Треба розуміти, це скраб-папір економ-класу, з яким треба працювати обережно. Тому що необачні швидкі згинання цього паперу призводять до того, що він тріскається та мохриться. Це не страшно, просто треба розуміти, як його згинати.
На відео я вам додала для порівняння, як себе при згинанні поводить щільний гарний кортсток. І ви можете бачити різницю на власні очі. Трансферна плівка для друкування. Поки що не можу про неї нічого сказати, тільки хочу відмітити, що в моєму наборі, на жаль, не було аркуша саме для чорної тканини. Гадаю, що хтось його поцупив, так буває. Це життя. Далі 2 набори наклейок. Я про них вже казала, гадки немає, навіщо вони мені, але дуже сподобалося. Ой, до речі, напишіть мені в коментарях, які перші майстер-класи з цього огляду ви б хотіли би бачити і з якими матеріалами. Я впевнена, що ми з вами зробимо ще багато листівок, і задля їх зберігання я придбала ось такі пакети. Далі на черзі в нас набір інструменту. Чесно кажучи, навіть не хочу його коментувати, просто додам пораду, що я не рекомендую його купляти. Все дуже неякісне, дуже дешеве. І як з цим всім користуватися взагалі не уявляю. Звісно, що поки що я буду щось з нього використовувати, але як тільки буде нагода купити щось краще, я обов'язково це зроблю, тому що я не знаю, як цим користуватися. Останній набір на сьогодні. Ще здавна мене вабили ці віскові штуки. Дуже хотілося їх спробувати і мені сподобалося. Ну, тільки треба зрозуміти, скільки віску треба, скільки часу треба на її застигання. Ну, взагалі-то дуже цікава, класна штука. Мені сподобалося. Я залюбки буду його використовувати. Цікаво. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що вам сподобалося сьогоднішнє відео. Воно... Не знаю, наскільки воно буде корисним для вас чи не корисним, але ж цікаво подивитися, мені здається, що ж такого можна купити в інших країнах, наприклад, що в них продається, наскільки це доступно. Пишіть, як ваші справи, де ви, що ви. Як ви себе почуваєте, як ваш настрій, чи робите ви щось зі скрапу, чи вже теж забули, що це таке. Пишіть, будь ласка, я залюбки з усіма з вами поспілкуюся. Я на сьогодні з вами прощаюся, я бажаю вам мирного неба, я бажаю вам гарного настрою, щоб у вас були сили та змоги щось творити. І всього самого найкращого, дівчата. Я вас цілую, люблю та обіймаю. На все добре!